Понад 4 тисячі нових випадків коронавірусу зафіксували в Україні протягом минулої доби. Це новий невтішний рекорд. Найбільше – майже 550 в Харківській області. Загалом в державі кількість зареєстрованих діагнозів COVID-19 – майже 209 тисяч. 100 нових випадків коронавірусу за останню добу зареєстрували і в Запорізькій області. Найбільше – 37 у Запоріжжі. Загальна кількість підтверджених випадків коронавірусної хвороби в регіоні – майже 4 тисячі. Станом на 30 вересня одужало 1328 хворих, за добу 64. Зареєстровано 62 летальних випадки від COVID-19, за добу 1. Місто Запоріжжя, чоловік 85 років, мав супутню серцево-судинну патологію. Активні випадки продовжують лікуватись 2602, із яких 414 в стаціонарах, 2188 вдома в режимі самоізоляції під наглядом лікарів. Протягом минулої доби обстежено 1192 особи, виявлено 100 нових випадків захворювання.